Може перевірити? Може стулиш пельку, поки нас обох не розстріляли? Сталін помер. Він помер. Сталін помер! Твою ж... Наш генсек лежить у якійсь ганебній калюжі. Так, трохи занедужав. Ти вгадав. Я хочу виголосити промову на похороні батька. Не проблема. Теоретично так, та практично... Коли я сказав не проблема, я мав на увазі... Ні, проблема. Не слухайте мене. ЦК має бути єдиним заради Сталіна. Хто за? Прийнято одностайно. Країні потрібен новий лідер. Тут головне, хто перший. О, схоже, це буду я. Нишпорка хитросрака. Перегони почались. Треба швидко придумати план дій. Я не можу інтригувати на бігу. Я взагалі нічого не розумію. Я миротворець. Хто проти мене поставлю рашки? Грати треба краще, хвойне кострубаче! Вибивай! Спий! Пасуй! Пристрель спочатку її, головне в нього на очах. Цього скинеш в яму. З іншими на свій смак. Ми маємо діяти, мені потрібна допомога. Я змушений доповісти про цю розмову. Це шкідництво і саботаж службової діяльності члена Президіуму. Ти бачив свою пику? Я Берлін взяв, якось вже розберуся з жиробасом у пенсне. Щоб не сталося, я завжди буду поруч з тобою. Здуріти, я краще застрелюсь, як мама. Господи, це лайно на твоїй голові від Коко Шанель? Ні, не від нього. Сталіну б сподобалося. Далі робитиму сам. Щасти, дівчатка. Знаєте що, ви всі... Можете поцілувати мою великоруську сраку. Без паніки, розстрілів не буде. Я вам обіцяю.